Дуже суперечлива тема в моєму потоці життєвому, тому що я лікар, я про доказовість, про точність, про якісь, можливо, гарантії та передбачення, а це все тут зовсім інакше. Кожній жінці потрібна жінка насправді. Ти робиш те, що ти хочеш, і тобі це подобається, і воно дає гарні результати. Це зараз про себе? Напевно, так. Ну, Ну, тобто, як я це, як я. для щасливих стосунків є 3 важливі складові: це близькість, пристрасть і свідомо обрали один одного. Як себе зробити такою міцною? Боже, ретрити, що я там роблю? Ну, типу, може, не туди. Оце так, Типу, на я заміточку. тепер буду. Я дуже налякана була. Типу, закриті двері, там ніж, там типу, туча така над тобою, і ти просто чекаєш, коли це закінчиться. Тому дуже важливо, люди, куди б ви не йшли, дивіться, до яких ви вчителів йдете. Щоб не було, що ви прийшли, а вам сказали, роздягайтесь. Що ми робили на ретриті такого екстравагантного для мене, зокрема? Люди, давайте так. Щоб робити якісь висновки, запитуйте і дізнавайтеся, що є за кулісами. Усім вітання! Ви на каналі Галько iTalks. Сьогодні в студії є чарівна, жіночна, по дихотомічності і сильна, і вразлива, деколи буває, Анастасія Матросова. Нічого, Анастасія була. була Матросова, Анастасія Савченко. Вітаю, дуже рада тебе тут бачити. Я теж рада, що ми народжуємо цю дитину зараз разом. Анастасія є авторкою ретритів «Створюю себе», і сьогодні ми будемо говорити на тему, як бачити себе та відчувати. Я дякую Анастасії від самого початку за те, що відбулося менше ніж рік тому, тобто дитина вже народилася, попередня моя. І я хочу показати це на загал, відкрити цю тему, яка мене відродила, якусь таку мою внутрішню частинку. І я думаю, що це багато кому допоможе. Це також є дуже суперечлива тема в моєму потоці життєвому, тому що я лікар, я про доказовість, про точність, про якісь, можливо, гарантії та передбачення, а це все тут зовсім інакше. І мені це дуже подобається, і дуже я це відчуваю прямо. Це про щирість, відкритість, відвертість. Це про те, що зараз тут відбувається і відчувається. І це все завдяки Анастасії. Дякую. І тобі також, тому що кожній жінці потрібна жінка насправді. Багато красивого ти наговорила. І вразливість – це те, що зараз я відкриваю все більше і більше. Саме в частині вразливості, якщо буде цікаво, а вам буде цікаво, я розкажу, як влаштована чакра кожна. Я нещодавно дізналась, і це по принципу яйця, що на початку є захисна історія, якщо ми кажемо про взаємодію стосунків і входити з кимось в контакт. Потім є простір, де живуть наші мрії і наші травми. І, типу, не всі туди і доходять. Не всі люди, з якими ми контактуємо, не всі туди доходять. З якимись людьми ти можеш реалізувати свої мрії. І є люди, які є тригером. І люди не є істочником болі, насправді. Ось, тому, якщо далі рухатись, то ми підходимо до зони повернення себе до дитинства, і потім вже ядро. Я просто про те, що, дозволяючи собі вразливість, є можливість більш швидшого зцілення, коли ти туди віддаєшся на 100%. Як можна віддаватися туди, потрапляти в це дитинство? Як ти бачиш, що людина до тебе прийшла з якимось конкретним запитом, чи кожному потрібно туди заходити? Слухай, я сама вчусь. Ну, типу, багато дуже кейсів, багато людей, я вважаю дуже важливим залишати їх історії у них Угу. і питати у них, тому що те, що ми бачимо зовні, не завжди співпадає з тим, що людина проживає. І якщо ми кажемо, наприклад, про проживання справжніх емоцій,
мені більшу частину мого життя здавалося, що це завжди про експресію, завжди про щось таке. Мгм. Якщо я веселий, то я супер веселий. І показую це в тілі. І тільки нещодавно я відчула спокійну радість. Я, типу, весела, але типу тіло таке, бац, спокійне. І теж для мене це було відкриття, що якщо біль, то ми іноді біль можемо проживати в оцепенінні. Є ж декілька реакцій. Ти можеш збігати, нападати або завмирати. Це 3 функції, які в тілі є реакція на стрес, а стрес є як позитивний, так і негативний. А його зараз дуже багато в наших реаліях. Ми, в принципі, зараз живемо під 3-м видом стресу Мгм. на самому глибокому такому. Той, який може передатись потім і діткам нашим. У нас тут багато атрибутів на столі є. Так, Ми вже почали з Анастасією з масла. Розкажи, де це не продаж. це не продаж, це дуже красивий аромат. Розкажи щось більше про це, де ти купила. Їх я привезла з Камбоджі, це лотос. Вважається лотос це по 7-й чакрі. Є багато різних арома, і вони там можуть відповідати за певні наші чакри. Ось. Я не сильно глибоко досліджую цю історію, але вона мене там заспокоює або навпаки пробуджує, і ми любимо дуже використовувати це завжди про таке перезавантаження і відцентровування свого стану. А якщо глибше входити, то вважається, що саме на штучних арома є певна вібрація, і ти, коли в себе її запускаєш, ти нібито з нею синхронізуєшся. У нас на ретриті теж були аромамасла, які ми привезли додому. І коли в мене є якісь моменти, коли треба сконцентруватися, вдома мені дуже важко сконцентруватися, тому що є чоловік, є собака, які постійно самі хочеться відволіктися. А є якась робота, де треба щось написати, прочитати, щось створити і мати якийсь такий простір, як в кулі своїй захисній, то я беру ці масла, отак понюхала їх, зосередилась, сконцентрувалася, і мені це допомагає так. Я, в принципі, вважаю, що кожна жінка така в доброму сенсі відьма вдома. І те, що вона собі там вигадала, створила, воно вже існує насправді. Якщо віриш, знаєш, як в Біблії повіри ваші, добуде вам. Якщо ти щось здійснила, і ти туди тотально там в це віриш, і якщо ти відчула, що ти там собі сферу створила такого захисту, в якому ти можеш сконцентруватися, 100% так є. Та, але це точно не кожному от таке зайде, не кожній людині. Я так розумію. Треба в це повірити і це відчути, щоб воно так сталося тобі. Мені здається, що це про дозвіл, що це про експерименти в житті, коли ти прокидаєшся в своєму існуванні. Тому що підсвідомість, вона не відрізняє, ти мрієш, ти бачиш сон, чи ти живеш зараз. І багато хто живе на автопілоті. Ну, і навіть ті, хто практикуючі, вони теж вилітають, тому що є певні обставини. Розкажи, що означає жити на автопілоті? Як ти це бачиш не те, що по людині, як виглядає людина, яка живе на автопілоті? Мені вважається, то, як я бачу, то, як я відчуваю, це коли є певна рутинна історія, це коли людина рухається по певному сценарію, тому що так правильно, це коли вона ставить в авторитет інших, а не себе. Тому що це складно, це про зміни, це почути себе, це взяти відповідальність за своє життя. Є страх, що може не вийти, а ще більше страх, що може вийти. Ось тому психіка і наше его нас захищає і тримає в тих рамках, які вже створені, навіть якщо нам там не дуже добре. Для мене жити на автопілоті це в якомусь певному комфорті, коли ти ходиш на роботу, там маєш якісь такі свої побутові речі, і в тебе ніби все злагоджено. І ти розумієш, що десь є якийсь більший потенціал, але ти не робиш тих кроків, які є ніби ризиковані для тебе, які виводять тебе з цієї зони комфорту, бо ти якось так сумбурно дивишся тільки в одну сторону і все. Тобто в тебе немає от такого широкого бачення і можливості втекти в якесь це
в це широке бачення? Це зараз про себе? Напевно, так. Ну, Ну, тобто, як я це відчуваю, коли життя на автопілоті. Ну, я думаю, в мене таке було раніше. Зараз вже ні. ну, типу, коли то з якою я знайому версією тебе, да, коли ми зустрілися з тобою От тоді на поїздка у ретриті, машині. е, ось, я тебе відчувала конкретною, такою правильною дівчинкою, яка виконує все, як їй кажуть, як, ну, типу, що нібито є створена форма, яку ти створила, Угу. і ти в неї заходиш і робиш все, щоб вона співпадала з тим, що ти робиш, щоб було умовно так на всіх рівнях. Угу. Там не було так на всіх рівнях. Типу, візуально одне, і ти прям strong face, ти нічого не показував. А внутрішньо ота енергія, яка з тебе йшла, ураган. Я навіть казала, кажу, там де якесь таке пробуджується вулкан на вулканічному острові було. Вона, в Угу. принципі, сила така острова дуже провокативна. І багато цікавого такого. Відкрилося. Такої дурі, знаєш, Мгм. здорової, яка настоялася, прийшов час її реалізувати. І класно, коли це відбувається органічно, і людина це не ігнорує в собі, тому що потім це може внутрішньо почати розйобувати, скільки жінок вбивають свою природу, себе, тому що намагаються себе тримати в певних рамках, тому що так раніше хтось щось сказав. Ну, це багато в цьому болі. Який сенс в ретритах, на твою думку? Для чого ти їх створила? Я буду зараз плакати. Давай. Плач. У нас є серветочки. Ти знаєш, це є продовженням проєкту, який був створений до війни. Ще в Харкові був простір, у мене студія 12, і ми через різні інструменти контактували з жінками, і це були жінки, які мали вже стосунки, чоловіків, дітей. І ми через різні інструменти творчості допомагали їм розвернути увагу на себе, зупинитись, себе відчути через танці, живопис, можливо, якісь там майстер-класи. І ретрит – це трансформація тої ідеї. І мотивація в цьому – це поділитись своїм досвідом. І якщо хоч одній людині це в якомусь відсотку допоможе відчути, прокинутись, активувати чутливість, інтуїцію. І я зараз не тільки про жінок, а про чоловіків. Зробити крок в більш свідому історію в своєму житті, То твоя місія на правильному шляху. Ти знаєш, у всіх різні етапи бувають, і в мене в житті зараз дуже яскрава перебудова, навіть не просто під корень, а кудись туди глибинно. Я нещодавно така думаю, боже, ретрити, що я там роблю? Ну, типу, може не туди, може, ну, під сумнів, ну, ми всі люди, і це нормально. Було б дивно, коли ти просто всліпу ти порухаєшся і нічого не змінюєш в цьому. І потім якось в один день декілька дівчат написала, там відео виставили, я згадую цей стан, і там як кит в океані, ну, типу, настільки органічно. Я тотально віддаюсь цьому. Я працювала зі своїм духовним его, щоб це, знаєш, не було наперекос, і не було, типу, я така охуєнна. І при цьому, щоб була своя самоцінність, і цей баланс витримувати. Це цікаво, коротше, подорож. Чи кожен ретрит є для тебе таким самим? Ні. Вони всі різні є. Це залежить від людей, від тебе, від обставин. Все. Це як формула на операції, напевно. Знаєш? І мені подобається оцей приклад. У нас є випадок, коли дівчинка там на другий день з ретриту поїхала. І в той момент ну, ми прям відкрито стали, побалакали. І вона проговорила про те, що я відчуваю, що ну, це буде для мене формою насилля. Я втомилась в цьому самокопанні, я хочу. Угу.
Ну, це прояв любові. Ну, мені це так читалось, і вона це так піднесла. І її там ніхто не тримав. Але одночас це як прийти на операцію. Тобі там все відкрили, А ти став і пішов. а ти встав і пішов. Ну, підшити, мені тут вже не ок, я вже не хочу тут сидіти, мені не ок. Мені гірше, ніж було, коли я сюди прийшов. Але те, що тобі може наприкінці бути краще. Тому я вважаю, що треба в правилах ретриту прописати, що покидати його Не можна. Так, тому що складається незавершена якась картинка. Не завершується історія. М. Або така подорож, яка там відбувається. І я пам'ятаю цей я можу сказати, перший ретрит, бо я планую і далі їхати. Я перший мій контакт з тобою, це гра Ліла, де я прийшла на гру з якоюсь певною своєю метою. Взагалі не туди мене закинуло під час гри. І не знаю, наскільки я винесла сенс з неї, як я винесла те, що мені по комфорту бути з тобою, спілкуватися, відчувати оцю твою такий вайб по-сучасному, скажемо так. Так. І коли я побачила в рекламі, вибило мені ретрит з Анастасією, я зразу знала, що я поїду. Це таке в мене дике бажання було пізнати глибше за допомогою себе, Мгм. зрозуміти, як можна відкрити і побачити себе з іншої сторони. Можливо, себе таку, як ти справді всередині є, але ти десь як в шкарлупині якійсь, яку не можна зняти ніяк. Ти стараєшся, а довбеш, а воно таке тверде і ні в яку просто. І за допомогою всіх твоїх речей, яких ти робила, і навіть не знаю, що конкретно допомогло, воно все потрошки допомагає. Я хочу, щоб ти розказала, що саме ти робиш на ретриті. Може, ми щось тут зараз спробуємо з тобою. на цвях? Станемо на цвяхи. Ну, насправді, цвяхи не всім підходять, якщо почати з них. Це досить такий стресовий інструмент, і його розбирають під різними кутами. І зараз він дуже популяризований став в нашому сучасному світі, і з ним можна побачити багато перекосів, коли там на них застрибують, беруть додаткову вагу, і там на характер щось роблять, на волю і характер, в принципі. Зараз людство потрошки проходить зовсім інші цінності, і відчувати себе в цьому світі не через характер, волю, а рухатись, діяти сміливо, але при цьому бути в своєму рівному стані. От що роблять цвяхи? Цвяхи працюють для тих, хто дуже забив вже на те, що він відчуває. Ну, якщо хтось чутливий, можливо, йому і не треба. Ну, тому що вони там можуть розігнати, знаєш, і не туди. Це дуже важливо, куди ти потім цю енергію направляєш. Тому що буває, ти можеш стати. У тебе на доріжці з цвяхів так було, коли тебе просто Трусило страшенно. Це енергія. Мгм. А в той момент у тебе чистка відбувалася, активація енергії, яка дуже довго чекала. Напевно, всього цього, де ми зараз є. Ось. І важливо, я вважаю, що важливо це робити з провідником. Ось, навіть провідникам. Є такий перекос, яка б практика б в нашому житті не була, не мати від неї залежності. Медитуємо, ми на цвяхи стоїмо, в лілу граємо, не знаю. Ти є цілісний, і тебе є достатньо для того, щоб ти жив життя. Я навколо цього багато зараз рефлексую, відчуваю цінність життя, часу, тих відчуттів, де я тебе ручку потримаю. Ну, тобто це дуже цінно. І то загострення, яке в країні в нас є, воно теж в нас ці інстинкти пробуджує. От скільки насправді, я про жінок зараз кажу, важкі часи, але скільки здорової тваринності в жінках відкрилось, якоїсь такої сміливості, якогось такого бунтарства. Тому що до певного часу в дітях там немає розрізнення, хлопчик це чи дівчинка. Потім йде з часом нашарювання.
хлопчик там з вулиці прибіг, там його хлопці побіли, прибіг з відкритими ручками. Типу, мамо, обійми мене, а мама каже, ти хлопчик, ти ж сильний, не плач. І там, якщо ми про другу чакру кажемо, вона там закривається. Це якраз пропускати емоційні відчуття свої і інші. І з дівчатами там любить з палками бігати по деревам лазити. А дівчинки? Мгм. Дівчинки повинні ось такі бути. І ти віддаляєшся потрохи від своєї природи. І класно, коли за одне життя ти проживаєш, не знаю, 3, 4, 7. Отак 5 років назад дивишся, такий, Бог ти мій. Я ж взагалі не про інше був. І це як така можливість прокидатись раз за разом, раз за разом. Ось тому, якщо брати і місію ретрита, і інструменти, які там є, то ми пробуджуємо людей через тіло, свідомість та підсвідомість. І от зараз у нас 10-й буде потік, і я прям програму перебудовую. Я і так про любов і про турботу в цих всіх процесах, не про розхідатись, не на характер. Ну, всі від цього дуже втомились. Мгм. Хочеться більше такої м'якості, турботності, розслабленості, а жінки, вони саме про це. Я нещодавно побачила, там прийшли до монахів, жінка прийшла і питає про те, щоб заробляти більше, що в неї там криза, недостатньо грошей. І практику, яку їй дають, перші 3 дні їй дають чоловіка, який готує їй їсти, який піклується про неї. І на другий день в неї там ломка вже, типу, я не звикла, а що я нічого за це не буду давати. У мене відчуття провини за це, там щось таке. І хочеться на ретриті створювати саме таку форму, де жінка може відчути себе жінкою. Просто тому, що вона є. І це не про те, що активація, там, я не знаю, я лягаю на диван і нічого не роблю. Ні, у кожного, я вважаю, є своя місія, ідея. Жінкам важливо створювати, говорити, проявлятись, ховатись. І не знаю, скільки там в нас жінок живе одночасно. А ще й чоловіче в нас є. А ще у багатьох чоловіче і жіноче взагалі один з одним не знайомі навіть між собою. Багато чоловіків може бути на ретритах. Ну, в нас, якщо в процентному відношенні, напевно, 92% дівчат Мгм. і 8 чоловіків. Ну, 10% чоловіків. Але я кажу саме про в наших внутрішніх чоловіче і жіноче. Так само, як у чоловіків є їх чоловіча сторона і жіноча. І часто дуже вони між собою навіть не знайомі і мають конфлікт певний. Про чоловіче і жіноче в кожній людині. Так. Що це? Це про баланс, який важливо витримувати всередині себе, коли там буває зараз, тим паче ми бачимо багато жінок, які йдуть в заробляння, Мгм. там і багато реалізації на характер, і втрачають, в принципі, м'якість свою, як жінки, природи свої. Мгм. Але це не про те, що треба тільки бути м'якою. Це про баланс. Чоловіки, вони більш про структуру, жінка про дозвіл, інтуїцію. І коли вони в шлюбі внутрішні, то дуже легко рухатись в світі, і воно якось так все красиво складається нібито. Мгм. Навіть коли не все складається, як ти хочеш, ти все одно рухаєшся з довірою, не з заплющеними очима. Ти бачиш серцем і просто довіряєш цьому. А ще це можна відслідкувати по нашому оточенню. Всіх жінок, яких ти зустрічаєшся, це все твої внутрішні жінки, так само, як і чоловіки. І якщо є чоловік, який зробив боляче, то це питання про твого внутрішнього чоловіка, який притягнув такого ж самого. Ну, це якщо в таку більш тонку матерію піти, а про це можна більше на ретриті побалакати. Про більш тонку матерію ти була десь
за кордоном, де не було доступу до тебе. Ти виключала зв'язок. Що це таке було? Це були якісь практики? Це був твій ретрит? Це було якесь навчання? Чи ти можеш про це детальніше розказати? Так, я їжджу сама на ретрити інколи для того, щоб дивитись в себе також і не збігати в практики, не збігати в духовність або в розваги якісь. І так, іноді я роблю такі форми мобільного детоксу, такого усамітнення. І навіть якщо це от подорож, яка взимку в мене сталася, я вдячна всім обставинам, що вона була. Там в групі в нас було 20 людей. Але я з самого початку всім повідомила, що я в ретриті, я без дитини, мене не чіпаєте. Якщо я окрема, все в мене окей. Я вранці вставала, робила там свої практикульки. І теж, знаєш, мати свої правила, свої ритуали, які тебе повертають до себе. Я не кажу про те, що якщо я медитую, то і ти повинен медитувати. Ну, у іншої людини це може бути щось своє, і кожен там на своєму етапі пробудження, розвитку і так далі. І якщо повернутися до структури ретриту, ми теж так побудували цю історію, щоб не одразу людину кудись потягнути в глибинні Угу. глибини, до якої вона не готова. Типу, є така форма, як шокова терапія. Ну, типу, це те, що дає трошки цвяхи. От, але ми, знаєш, ми рухаємось по більш такій м'якій історії, де там, Ви інколи дуже поступово занурюєте, так? повільно це не завжди, типу, погано, да? Що повільно це може бути і швидко також. От, і ми поступово знайомимо зі своїм тілом, взаємодія з іншою людиною. І ми завжди робимо вибір, що людина може не йти в якусь Угу. практику, але наголошуємо на те, щоб вона була присутня, тому що все одно, коли ти присутній і спостерігаєш, що відбувається з іншою людиною, ти через себе це пропускаєш, як би ти цього не Дзеркальні хотів. нейрони 100%. працюють так. 100%. Так, і в нас є і мобільний детокс, і оце усамітнення багатотілесних. Я люблю дихальні практики, згадай ранки, сур'я намаскари, Угу. обов'язково, щоб це було пробудження через тіло. А ще я люблю дуже казати, що тіло знає краще за нас, краще, ніж за мозок, але не завжди насправді, тому що в тілі можуть бути закорбовані негативний досвід, який теж ми звільнюємо під час практик, там трясочок, різних активних медитацій. Тобі ж і через голову йдемо. Я люблю казати, щоб жити по серцю, а мозок тобі в цьому допоможе структурувати, не віддавати бразди правління голові, а саме рухатись по відчуттю. Це і дівчатам, і хлопцям насправді. Ти казала про руханки. Найбільше запам'яталась мені танцювальна медитація. Це коли ми просто хаотичні рухи робили, на нас всі дивилися. Ну, це було круто. Я ще такого досвіду не мала ніколи і прям відчувала, як щось з мене виходить умовно. Ну, це зараз, напевно, дивно звучить і не розуміє той, хто цього не пробував. Але справді танці це так не вийде, отак зразу. Настя вміє якось підготувати людину до Так, того. насправді, ти знаєш, я теж помітила це з часом, що налаштування на практику це більш ніж Угу. 50% успіху, ніж сама практика. Ну, типу, там нема цілі, нема доброї чи поганої практики, типу, вона відбувається такою, яка повинна відбутись, але от саме налаштування це дуже великий відсоток самого процесу. Це факт. Угу. Ти знаєш, як я десь чула, хтось злиться, так, і там виходить в ліс і кричить, або десь на роботі є груша, яку ти йдеш і побити, а тут це ти робиш теж те саме, але своїм тілом. Тобто ти вивільняєш ту якусь свою енергію, яка тобі вже
просто позабивала всі твої м'язи і кісточки, і відчуваєш себе дуже добре і Ну, легко. кожного дня по-разному це виходить. У когось це спогад. Ти Угу. його відчуваєш в плечі, ти туди увагу направляєш, а він так блуп і в коліно побіг. Ось, і з ним теж не викреслити його з життя, а побачити, що тобі цей досвід дав, подякувати і потім відпустити. І дійсно, воно працює, коли ти йдеш туди на 100%. Як приклад з водою, що ось ця вода, вона є водою на 100% в тих обставинах, в яких ми є зараз, з тою температурою, яка є в цій кімнаті. Якщо цю воду поставити в холодильник, в Угу. морозилку, вона при тих обставинах, будучи водою на свої 100%, стане льодянком, льодом таким. Так само, як, наприклад, ти цю водичку поставиш під паляще сонечко, і вона стане паром. Але це все є стадії водички. І це про те, що там зцілення і процеси вони відбуваються тоді, коли ти туди на 100% йдеш. Не на 50%, не трошки, не одною Угу. ногою, а просто здаєшся тотально. І тоді зміни стають самі. Це круто. Гра Ліла, і перший раз я спробувати захотіла. Чесно, не до кінця я, напевно, зрозуміла для себе, яка моя була мета основна в цій грі. І я її пройшла, рада, що закінчила, бо я знаю цю твою умову, що ти поки не закінчиш, то ти далі будемо бачитися. Ось, а от другий раз мені прям так зайшло воно. Я зрозуміла, що я її хочу, от хочу якнайшвидше, якнайкраще для себе завершити. І так, я тоді прям на 100% вклалася. І це було круто. Ну, ти сама рефлексувала тоді на пляжі, Угу. і важливо, що ми не з літака сіли і грали в неї, а був день до цього з цим налаштуванням. От важливо, в якому стані ти входиш. Так. У мене зараз є дівчинка, ми онлайн граємо. Дуже складно, тому що я пояснюю, що нам важливо в одній команді бути. Ну, типу, я на своєму ресурсі тебе тягнути не буду. Це Угу. мій час, це моя увага сюди. І коли людина сама від себе ховається, ну я побачимось пізніше. Навіть при всіх тих умовах, які я там складаю, я дистанцію тримаю, тому що це я не беру, напевно, всіх, хто до мене приходить. Ну, ти Тому теж що і ти відчуваєш. обираєш також. Ну, так складаються обставини, що вони потім не їдуть, але у цілому, так. Ретрити за кордоном і в Україні. Чи вони такі ж самі дієві, чи ні? Та всі дієві. Кожен приходить на той рівень, до якого він готов. У нас є одноденні ретрити. Вони теж по-своєму такі мобільні, концентровані, сміливі, експресивні. І там теж свої історії відбуваються. Ну, я вважаю, що людина і кіно може свідомо подивитись, Угу. знаєш, такий бум, і в якось таке усвідомлення прийти. Але знову ж таки, не заграватись в це, тому що зараз цей культ самопізнання, він дуже високий, і тебе може щось там не чіпляти, воно може бути не твоє, то у подружки щось почули, така, а може мені теж в рефлексію піти, або там в регресію кудись, знаєш. Ну, щоб вміти це розрізняти, а мені точно це потрібно, це точно про мене. Бути собі орієнтиром. І ці 4 дні або тиждень, якщо ми про закордонний кажемо, це я саме для того, щоб побути в цих обставинах, вибудувати нові нейронні зв'язки, відчуття в тілі, орієнтир себе, я і такою можу бути, а такою я хотіла, але не дозволяла позвучати, побути, поричати. Чи бувало таке, що ти комусь відмовляла в ретритах? Ні. Чи бачила ти, що людина не готова до того, щоб йти на ретрит? Так. І в таких випадках в неї не виходить приїхати. Типу, я не беру за це відповідальність. Я просто даю можливість, а людина вже вирішує, брати чи ні. І все. І теж хтось вважає, що
Заважати може час або фінанси. Заважати ми можемо самі собі, насправді. Під наші бажання та запити завжди підтягуються можливості, якісь екстра обставини, в яких все складається як потрібно, так, щоб це сталося. Ти займаєшся не лише ретритами, ти ще й танцюєш? Так, це одна з... Це твоє хобі чи інше Це те, заняття? що я робила, мені здається, в утробі мами ще. У мене там і свої травми стались, але це те, що я з дитинства завжди любила, люблю, і танці Ну, у будуть тебе до дуже кінця гарно моєї. виглядає, дуже гарно виходить в тебе танцювати. Я не за красу в танці, я за справжню сміливість. От ті, хто в мене на танці приходять, вони знають, що це, навіть якщо ми хілс танцюємо або щось авторське, це завжди дуже терапевтично, тому що я прямо вбудовую цілу історію, де ми щось дістаємо, проживаємо, і ти з іншим станом звідти виходиш. Це не про набір рухів, я завжди про сенс. Сенси, які, хай ми годину з тобою взаємодіємо, але цю годину в тебе залишиться то зернятко, де ти інший, де ти собі десь фразу якусь скажу, яку людина згадає через тиждень, але вона її згадає. І я відчуваю в цьому дійсно свою місію. Давай вип'ємо трошки чаю і йдемо на наступні наші запитання. А чайні духи, оці коти, вони об'єднують всі ці. Ну, Боже, отак точно ще не. Лівою рукою на виворіт. Хто тут забобонний? Дивися, ти мені асоціюєшся так природньо з суспільної точки зору, що ти є танцівниця. Так. Шикарна танцівниця. Мерсі. Так, а створення ретритів багато хто собі уявляє, що це є щось таке поїхати відпочити і щось поробити, так? Чи до тебе доходили такі думки, вислови в твою сторону, що це може бути якесь шарлатанство? Вау! Ну, один раз, коли зачепили форму експертності мою, це була знайома або подружка якраз тої дівчинки, яка покинула ретрит. Я не думала, що це так розкрутиться цікаво. Тому що люди, давайте так, щоб робити якісь висновки, запитуйте і дізнавайте, що є за кулісами і що насправді відбувається. Тому що дуже легко щось додумати. Кожен сприймає ситуацію рівно настільки, наскільки він розвинутий. Ось. Тому типу, воно прилітало, і ми завжди це вивертали на те, що давайте розберемось. Що за цим стоїть? Скільки навчань, скільки досвіду, скільки людей, скільки годин. Факти завжди повертають нас. Факти, але скільки людей отримали з цього користь? Знову ж таки, ти ж кажеш, що не всі можуть розказати про це. Так. Не про всіх ти можеш розказати. Так. Як би ти могла умовно доказати іншим, що це реально працює? І чи потрібно доказувати комусь щось? Ні, мені здається, ні. Ну, типу, кожен йде за відчуттям, за імпульсом, за головою. А потім приїжджає такий, а тут взагалі щось інше. Я тут точно не для того, щоб комусь щось доказати. Я просто зараз в моменті дуже кайфую від того, що відбувається, наскільки це естетично, які люди поруч тут. І життя стається прямо зараз. Ти робиш те, що ти хочеш, і тобі це подобається, і воно дає гарні результати. Вони різні бувають. От те, що я підсвічую, що багато чого йде на мій стан. Коли я коли я в сумнівах, коли я там сама собі створила якийсь лабіринт і в нього там копаюсь в звичних своїх патерах, які просто руйнуються, все відміняється, хтось не їде. Але з довірою. Дякую, що показали, окей. Але знову ж таки, знаєш, щоб це було не так, що зараз мені погано, і я така ж вся духовна, піду зараз обіймати дерева. Що коли ти штучно береш і створюєш собі це. Ні, мені окей. Ні, а от тобі не зараз, і піди туди повністю, тотально, як би тобі боляче не було зараз. І тому, а чого ти чай не сьорбала?
Його З- важливо дуже сьорбати. Сьорбати? Я його взяла і випила. Да. Його сьорбати важливо, і з повітрям він охолоджується в Мгм. роті, і рецептори вмикаються. Краще і смакується виходить. він, так? Мгм. Ну, давай ще раз. Я, власне, про хейти, тому що лікар, який створює подкасти, теж може стикатися з такими речами. І насправді теж деколи буває не так просто, бо наші подкасти створюються тоді, коли є вільний від роботи час, це вихідні дні. І буває ранок, обід, і не тільки. Ну, ти є. Так, складно, але мені це подобається. І мені так добре зараз в цій Ось, все, складності і є. ти даєш своєму чоловіку робити свою роботу. І все. Ну, хай собі бавиться в доросле життя. Все таке. Ну, я, Балансуй. власне, так, про цей хейт, що теж і складно, і десь і хейт теж прилітає, але все одно я це роблю. Як часто ти можеш в свою сторону цей хейт відчувати? Чекай, це ти маєш наливати, чи я можу теж? Хочеш приєднатись? Давай разом. Я хочу теж. Давай. М. Слухай, та ну нема. Нема хейту у тебе? Є одна, каже, я спостерігаю за Мгм. тобою. М, Боже, аж відкрити, прочитати захотілося. Ну, що, типу, спостерігаю, що ти робиш, але, да, типу, дивлячись, які відбуваються обставини, я там в тобі не зневірилась. Завжди це про людину. Мгм. Ну, типу, Вона щось собі надумала про тебе, якусь картинку, ну, а вона ти її ту давай картинку так, не кожен в своїй оправдала. реальності, кожен в своїй якійсь світобудові, в своєму світосприйнятті. І ми можемо сьогодні вийти на вулицю і кайфувати від дощику, а завтра вийти, і тобі цей дощ буде дуже не подобатись. Тому що, умовно кажучи, це йде з тебе. Це то, як ти це сприймаєш, це то, як ти бачиш. І коли тобі добре, тобі всі гарні навколо. Коли є щось, що тобі болить, то ну, дратувати будуть всі будуть погані, знаєш, всі не такі. Але коли ти розвертаєш увагу в себе, тоді є прекрасна можливість це зцілити. Ти є авторкою ретритів, створюю себе. Якщо людині є погано, вона не час на ретрит через місяць, ретрит через півроку. Я поруч. Ну, типу, я не є пігулкою. І я завжди кажу, що я є поруч. Завжди є окремі практики, і я завжди кажу про те, що в мене нема цілі підсадити на себе. Типу, як давайте до нас приїжджайте, перезарядиться. Ну, типу, і щоб людина була залежна від цього. Ні, навпаки, ми робимо все для того, щоб людина відчула, що їй себе достатньо зі своїм досвідом, сприйняттям, і там, він виходить з безліч різними новими інструментами, які може використовувати в житті. Але не всім це теж потрібно. Типу, я вважаю, що нема правильно. Ти просто знаходиш, ну, от, що зараз в твоєму житті етап, коли ти дуже кайфуєш від прогулянок в лісі. Ну і не ігноруй це, бери, роби. Мгм. І живемо ми так, нібито нам здається, ми будемо вічні жити. Оце і є автопілот. А коли ти свідомий, ти не збігаєш в медитацію. Ти туди йдеш для того, щоб звернути на себе увагу, почиститись від зайвого і повернутися з новими і діями, і з новим баченням того, що відбувається в твоєму житті. Ми не можемо повпливати на те, що може з нами статися смерч якийсь, але ми можемо відповідати за себе всередині нього. Як будеш поводитись під час таких критичних ситуацій? Тому відповідь – це є ти. Ну добре, це є те, але як себе зробити такою міцною? Чи потрібно себе таким О, робити, ні, чи це ні? точно В ні. такому смерчі. Ну, це питання, яке там я в своїй міцності, сміливості, ну, все, от сльози вже йдуть. Весь 24-й рік прорибачила, не буду рватись. Це не жалість. І, типу, я вдячна, що все сталося, як сталося. Я тепер точно знаю, що так я не хочу.
І типу, ти можеш рухатись по патерам з ображеним станом на певні ситуації в твоєму житті, а можеш їх вертати на плюс собі. Там, не знаю, як кейс з... Я не впевнена, що хочу зараз про це балакати. Це про твій кейс? Про домагання, про насилля. Що коли це сталося, повна внутрішня провина, що це і за мене так сталося. Чи могла я в той момент це зупинити? Ні, я дуже налякана була. Типу, закриті двері, там ніж, там туча така над тобою, і ти просто чекаєш, коли це закінчиться. Прикол в тому, що інша людина взагалі це по-іншому може сприймати. Ну, типу, тому і тут і про сміливість, і про чесність. І я про те, що коли це сталося, я собі сказала, що я нікому про це не розкажу. Якщо я про це не розкажу, цього ще не було. А воно всередині є в тобі. І ти живеш життя, зустрічаєшся, там, будуєш сім'ю, народжуєш дитину, а воно тобі фонить. І в якийсь момент ти приходиш до того, що ні, досить. Ну, типу, я хочу звільнитись з цього. І як звільнитись з цього? Я вперше це проговорила в терапії, а потім вирішила для себе зробити такий акт. Я написала пост про те, що в моєму житті таке було. Що мені дуже... Я боялась батькам сказати, тому що я не хотіла на них цю відповідальність. Ну, це синдром доброї дівчинки, знаєш? От прям під копіркою, тут прям чітко. Тому що там в дитинстві я чула, що коли там відбуваються такі ситуації, в цьому жінки винуваті, ти можеш вийти голою на вулиці, це не дає права іншій людині з тобою щось робити. Ніколи. І я написала пост, це був переліт в Варшаву, 1,5 години. Не за 1,5 години. І я писала і проживала це ще раз. І я робила це з таким запитом не жалості до себе, а для того, щоб жінкам нагадати, що в них є голос, що вони можуть казати «ні» і захищати себе. Тому десь про силу, десь про слабкість, і десь про прийняти себе з різним досвідом, який ти є. Це і є цілісність. І це зі мною також було. І я це вже не ховаю. Це є мій досвід, і дякую, що він був. А це вже про силу. А це вже про силу тепер твою. За те, що ти можеш подякувати. Але не на характер. Це різні речі. Коли ти, типу, я зроблю, типу, ну, знаєш, це є про підлітковий максималізм якийсь. Коли ти просто несешся всліпу. А тут такий свідомий акт. З тим, що я зараз це зроблю, і хай воно йде в світ і розчиниться просто. А потім то, що я читала від дівчат, що там з величезною вдячністю, літак сів, я виставила, один з перших лайків від мами був. Ого! Цікаво. А потім проходить півгодини, там, типу, дзвінки, і Настя, що це таке, чому ми не знали, там, що сусіди скажуть. Ну, ці всі. І я теж там пояснювала те, що там, це не про них, що це там, я точно не для сусідів там це роблю, або не роблю. Ми ніколи не беремо відповідальність за реакцію інших людей. Це важливо дуже запам'ятати. Ми можемо максимально м'яко щось донести іншій людині, але то, як вона буде реагувати, це не є нашою відповідальністю. Десь є, але не до кінця. Ми відповідальні за дітей і тварин. Тому що, де там твоя? А там спить. Вона спить. Тому що ми їх годуємо. Ось. Відверто вийшло. Але... Типу, не знаю, я зараз навіть розповідаю, для мене це така прожита історія, яка зі мною сталася. І окей, розбираємось тут з чоловічим, тут з жіночим. У мене вчора в них це шлюб такий був. Я хочу весілля зіграти між ними. Не знаю ще, як це буде виглядати, але я дуже хочу. Вони познайомились тільки нещодавно в мене.
в них така там боротьба просто Як ти це відчуваєш? В принципі, через в житті практики. Я чи була в через навчанні. медитації свої? Ні, я трансцендентальні медитації, я вимикаюсь, сплю зачасту. Люблю її саме. Нещодавно на навчанні у Самудра була. Там тема піднімалась стосунки без залежності. Ми розбирали залежність, антизалежність, які форми є. Коли ти в стосунки входиш з потреби чи з цілісного стану. І для мене відкрився новий вчитель, і я цьому дуже-дуже рада. Там багато теж тілесних практик, які я дуже люблю. Чи Регресія. будеш щось втілювати в своїх ретритах з цих практик? Трошки так. Ну, точно не регресію. Я не готова вивозити, що це. Ось, але вийшло дуже потужно. І саме там я потім до них ще на тантру попала. Для мене теж з цього нового року тантра і дао. Що це таке? Розкажи, бо точно не всі знають. Тантра, те, що звучить в сучасному світі, це тантричний масаж, тантричний секс, те, що можна почути взовні. Насправді це більш глибинний взаємообмін енергії тебе зі світом або тебе з твоїм партнером. Це така форма єдності, це не про те, що відбувається там сексуальний акт. Це заряд є у чоловіків і у жінок. Там по чакрам вони є більш домінуючі, і у жінок вони одні, у чоловіків інші. От, наприклад, перша чакра у чоловіків, вона під знаком плюс, у жінки під знаком мінус. Але це не про те, що вона в неї спить. Ні. Просто, типу, мускулінна чи жіноча. Друга про насолоду у жінки під плюсом, у чоловіка під мінусом. Третя у чоловіка під плюсом, у жінки під мінусом. І вони, типу, як сплітаються між собою. І ми можемо робити такий взаємообмін, якщо ми кажемо про взаємодію чоловіка і жінки. Він через першу чакру тобі енергію віддає, а ти, наприклад, через серце можеш йому повертати. І у вас йде такий взаємообмін. Коли кохання відбувається не на горизонтальному плані, такий вид кохання теж є, типу, а вище йде, коли вже ви чутливі, чуттєві, коли це більш свідома взаємодія. А тут вже є емоційний зв'язок, коли вам є про що побалакати. І коли, знаєш, це все на 3 рівнях. Збалансоване таке. Коли на всіх рівнях так. Тоді це дуже красиво. Ось. І саме от через тантру і там через їх знання, які вони передають, ти дивишся всередину себе чоловічого, жіночого, як воно там. Хоча є люди, які приходять туди заради кайфушок. Типу вони в цьому тільки кайфушку якусь бачать. Вони так не заглиблюються в ці всі прийшли, знання. знаєш, когось потрогати. Ну, якщо ти такий, я з ними точно не буду в практиках. Це теж відчувається. Їх небагато, але такі є. Тому дуже важливо, люди, куди б ви не йшли, дивіться, до яких ви вчителів йдете. Щоб не було, що ви прийшли, а вам сказали, роздягайтесь. Таке теж може Таке бути. теж може бути. Де була ця практика? Тантра була в Харкові. Вау, це в Україні. Да. Я думала, що це за І кордоном Київ. було. Так, вони живуть за кордоном. Це Самудра і Тамая, його жінка. Вона сама з Харкова. І в неї синов'я, вони військові. І вони приїхали з ними побачитись Ого. і привезли практикульки. Ось практики. Це так опція. Це часто так відбувається? І наскільки я знаю, в них наприкінці літа чи всередині літа буде кемп тантричний під Києвом. Туди тільки партнерів запрошують. Ось. І теж це про наступні рівні взаємодії з твоїм партнером. Тому що проходить час, ви звикаєте один до одного, але ви змінюєтесь кожен день. І це коли ти кажеш так не той версії чоловіка, якого ти обрала 10 років назад, а
той, який перед тобою є сьогодні, ти обираєш його і обираєш себе поруч з ним. Це теж про свідому присутність. Не оману, не в свою фантазію про людину. Або, я ж тебе обрала. Для щасливих стосунків є 3 важливі складові. Це близькість, пристрасть і свідомо обрали один одного. Тому що між бабусею і дідусем може бути, ми обрали один одного, але може не бути близькості і пристрасті. Вони можуть існувати поруч один з одним, радіти, коли онуки проїжджають, але цих складових може не бути, а може і бути. Ось тому Якщо хтось один хоче їхати на цю тантричну зустріч, а інший ні. мені здається, це повинно бути бажанням з 2 сторін. Хоча на цьому навчанні я бачила жінку, яка привезла свого чоловіка. Він сидів. Я бачила ці очі. Що тут відбувається? Я так сміялася. Видно, що вона більш прокачана, в цьому. А він, а тепер будемо робити масаж, ідіть помийте руки. І він сидить, він дуже розгублений. На другий день він більш розслаблений був. Там теж є певна динаміка входу в це. І Не отак коли зразу ти штурмити. відчуваєш, що це, знову ж таки, не заради кайфушок, а там іде із себе пізнання, і ти такий, а я і це ще можу відчути, а моє тіло і так ще може. Ось. І то, які вони потім вийшли, і він каже, я дуже вдячний своїй жінці, що вона мене сюди привела. Оце так, на заміточку. Я тепер буду знати про техніку 9 і 10. Це я не буду розповідати. Я ще не знаю поки такого. Ось. І, якийсь такий чоловічий, там багато цього чоловічого, жіночого, і що дуже важливо, що чому в партнерстві? Тому що твій чоловік чує про жіноче багато важливого, і ти так само багато тонкощів, яких ти можеш не знати про його тіло, там, про енергії. Ви разом там це практикуєте, відчуваєте. Це дуже прекрасна форма знайомства. Насправді всього життя не вистачить, щоб дізнаватись і пізнавати партнера свого і себе через партнера. А ми в цьому швидкому світі звикли змінювати партнерів. Як любить казати Катя, іноді Пітер просто Пітер, тому не завжди чіпляєтесь там за якусь людину. Але якщо ви дивитесь в одному напрямку, і ти на всіх рівнях кажеш цій людині так, тому це так, що приєднуйтесь. Дякую. Чуйте себе, відчувайте себе. Кохайтесь собою, кохайтесь світом, життям. Оце. Ого. Угу. Я люблю ці карти. Метафоричні. Така. Це радіти життю, бути дитиною. Да, йти в життя з зацікавленістю, з легкістю, вільним, безтурботним. Так, ми є дорослими, в нас є певні обставини і відповідальність, але залишати цей простір для своєї дитини, тому що саме з нею всі бажання дуже легко здійснюються. І для ще однієї собачини. Не знаю, я просто хочу, щоб... це, знаєш, як... Щось дівоче прокинулося щойно. Всесвіті та миру в всьому світі. Насправді так. Ця любов, вона через кожного є. І це зернятко світлої, чистої любові, воно є в кожній людині. І я бажаю всім віри, сміливості, туди йти, дивитись і розкриватись, втілювати свою місію, рухатись сміливо, провокативно, проживати своє життя у головній ролі в своєму житті. І
Ну, давай ще раз спробуй. Давай, молодець. Що ми хочемо ще сказати? Я хочу сказати, що потрібно прислухатися все-таки до себе, коли ти відчуваєш, що десь є, що ти можеш розкрити, але самому тобі не виходить, то звертатися потрібно до Насті, зокрема, на ретрити, на її практики. Це насправді якісь такі абстрактно говорячи, чудодійні речі, бо я ж теж і з психотерапевтами займалася, і це зовсім інше. Це набагато більш дієве, більш тебе розкриває, більш ти відкритий до якихось своїх внутрішніх ідей і маєш можливість їх розвивати. Десь воно починає знаходитися. І це є дуже круто. Я рада, що на даному етапі життя я знайшла тоді тебе. І я не можу сказати, що це суто ти так на це повпливала, що ти є моїм ментором. Просто ти створила якісь такі умови навколо, які дали можливість мені самій почати щось робити. І це дуже круто є. Тобто в тебе оця твоя програма «Створюю себе», це ти реально так і сказала, що ти сам створюєш себе за допомогою, правда, твоїх технік, твоїх такого твого провідництва. Тобто людина сама створює себе в таких дуже комфортних умовах, яких важко знайти десь в своєму житті, в своїй рутинній щоденній роботі, побуті і так далі. Тому я дякую тобі. Я теж дуже хочу сказати важливо в складову будь-яких там рефлексій, терапії, практик, ретритів, що завгодно, що вони нічого не варті, якщо ти після цього не пішов і не перевів там цю думку або усвідомлення в дію. Тільки Саме твоя так. дія, вона може повпливати на зміну і якість твого життя, ніяк інакше. Ну і я не сказала найголовнішого, звичайно, що ми робили на ретриті такого екстравагантного для мене, зокрема. Ми зробили тату Ми зробили і тату. пили вино вже Ну, після практики. Після практик, так. Ми зробили тату. Я дуже хотіла тату на пальці, бо для мене це ті речі, з якими я кожного дня працюю, є перше для було. мене важливі. Так. Коли ми дивимося пацієнта, коли оперую, я завжди тримаю руки десь отак, і я знала, що це буде з тієї або з тієї сторони. І що буде око. І ти мені підказала, як наповнити можна це тату. Я ще не знала, до чого воно приведе тоді на цей час, але зараз воно вже є лого YouTube-каналу. Взагалі, у нас лого дуже схожі, вони Так. як сестринські, але вони про різне, але про одне і те саме одночасно. Ти допомагаєш людям бачити цей світ, а я допомагаю бачити цей світ серцем. Ось, і тому у нас Тому синхронність така вийшла дуже гарна, і я тобі дякую за цю таку зернинку, яку ти дала можливість мені посадити, і щоб вона прийнялася. Це все є теж твоєю великою заслугою. дякую, я приймаю і хочу підсвітити, що це і твої конкретні дії. Це чоловіче твоє, яке прекрасно взаємодіє з жіночим. І ти є прекрасною. Я ж чекаю тебе на Шрі-Ланки. А я приїду. Я приїду і подивимось, що буде ще через рік. Це правда. Обіймаю міцно серце. Анастасія, що ти готова дати підписнику за коментар, який тобі відгукнеться? Він має відгукнутися тобі. Напишіть щось, куди вам дуже внутрішньо незручно дивитись, і відчуваєте прям ломку в тілі. От хто там найвідвертіше, тільки не з голови. Самі себе не обманюйте в цьому, а підіть чесно туди. Що? 50% знижки на ретрит. Оце так. Привіт. Класно. Ну, це дуже гарний такий бонус Взаємодійно. для людини. Круто, дякую, велике, Настя. Дякую тобі. До нових зустрічей. 100%. І груди не вивалилися.